місяць повний, разом заспівають, на плечі знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. Цьогоріч свято Маланки подільчани відзначали у мікрорайоні Північний напередодні Старого Нового року 13 січня. Це свято з цікавими традиціями. З давніх давен в ніч з 13 на 14 січня по всій Україні традиційно ходили гурти ряжених, які щедрували і водили Маланку. Дозвольте пощедрувати в вашій хаті. Дозволяємо! Усі моя та й зузуленька ще За традицією її роль виконує парубок, який вміє добре жартувати. Усі ходять від хати до хати з піснями та забавами, водять козу, колядують та щедрують. Щедрування – це народний звичай, тому всі щедрівки радісні, оптимістичні. В них бажають щастя, здоров'я, багатства, успіхів кожному члену сім'ї. Дозвольте вам защедрувати, щоб щасливі ваші хаті були щедрі і багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі. Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб були оці оселі, і здорові, і веселі. Щоб співалися пісні у щасливі, добрі дні. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі, щедрити, господаря викликати. Спокон віку напередодні Старого Нового року за давньою народною традицією дівчата ворожили. Таку можливість усім охочим дівчатам та жінкам надала директорка міського краєзнавчого музею Олена Кобилюк. Став на водичку, став сюди на водичку, на серединку покрути, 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 покрути. І так, до якого бережка приплила? Що там у нас? Переїзд якийсь. Сьогодні на цьому святі Маланки та Василя дуже гарно провела свою роботу працівник музею. Вона провела ворожіння, де приймали участь дуже багато дітей та підлітків, та я також прийняла участь. Дуже весело та цікаво було проведено цей конкурс на... І дізнатися про долю. Я вітаю всіх жителів міста та гостей зі свята Маланки з наступаючим веселем та всіма святами, які ще будуть. У святі брали участь і народні майстрині зі своїми поробками. Кожна робота автора була особливою та наповнювала глядачів позитивними емоціями. Шановні громадяни, поздравляю вас зі святами, щедрої вам Маланки, миру нам всім, нашій країні, нашому місту. Хай наші свята, народні, традиційні, продовжуються і гремлять на всю Україну, всім на заздрість. Вітаю всіх подільчан, всіх жителів нашого міста з прийдешніми святами, з таким цікавим святом, як Маланки, завтра Василя і Старий Новий рік. Це наше минуле, це наші традиції. Всіх вітаю, всім бажаю миру, світла в хаті, здоров'я і хай у нас наша Україна розцвіте. Традиції цього свята у нас в Україні та нашому місті шанують та бережуть і передають від покоління до покоління. Дозвольте і нас свій гурт взяти, а козі потанцювати. Ой, я тупну ногою, та засілюся рогою, лихо з хати забираю, а добробут залишаю. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. В Бердичеві і в Луцьку
крізь було по-людськи, а прийшли до Подільська, до вашої хати, коза стала здихати. Ой, та давите ж козі сала, що ви коза стала? Та й води і туди, і сюди, кільця ковбаски та бубликів в в'язку. Різні подарунки, скарби, коляди додому не. Свято залишає усім гарний настрій різдвяного колориту, неповторних традицій нашого народу. Традиційно цього вечора Маланка гостинно пригощала усіх варениками. Дорогі подільчани, всіх вітаю з святами прийдешніми, з щедрим вечором, добра, благополуччя. Бажаю всім щастя, здоров'я і щоб цей год приніс нам тільки мир. Дуже приємно, що ми зараз всі відмічаємо подільською громадою це свято. Як варенички? Замечательные варенички, замечательные. Дома такі не получаються. Як вам свято сьогодні? Замечательное свято. Деточки поют отлично, детки танцуют чудесно. Всем здоровья, всем счастья, мира, победы. И чтобы всем добро было. Настрій який? Настрій чудовий. Сьогодні ми відзначаємо всією нашою родиною, всім Подільськом свята прийдешні. Також хочу всіх привітати з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, любові. Та у кожній родині буде порозуміння, миру нам та перемоги. Всіх вітаю зі святом. Василів, Василівни, всім щастя, здоров'я. Саме головне, щоб закінчилася війна і всі повернулися додому. Бо в мене теж є рідняти там на війні і хочу, щоб всі були вдома. Коза вітає всіх з прийдешнім 2023 роком. Бажає всім миру, здоров'я, щастя, скуштувати наших найсмачніших у світі вареників з капустою, відсвяткувати всі свята, як потрібно, і бути щасливими. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕП.